Послаблені карантину. У Луцьку запрацює громадський транспорт та спортзали, а за кілька днів і дитячі садочки. Проте карантин триватиме до 22 червня. Що ще відчиниться уже на початку літа? Детальніше у наступному матеріалі. У Луцьку із 1 червня послаблять карантинні обмеження. Таке рішення ухвалили депутати Луцької міської ради на позачерговій 70-й сесії. Курсуватиме не тільки громадський транспорт, але й працюватимуть спортзали. Також із 3 червня відкриють дитячі садочки, а з 11-го – кафе та ресторани. Все-таки карантин зберігається, тому я прошу внести зміни в наше рішення попереднє. І які є такі нагальні заходи, основні, до закінчення карантину все ж забороняється перебувати в громадських будинках, спорудах, в транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту, але перебувати забороняється без документів на вулицях, але без масок вже немає такої вимоги, що потрібно ходити по вулиці тільки в масках. Ще раніше радник Луцького міського голови Ігор Поліщук повідомляв у мережі Фейсбук, що у Луцьку епідеміологічна ситуація не є гострою, а спалахи захворюваності вулиці чи в Ковалі, які впливають на загальну обласну статистику до запуску громадського транспорту в місті, жодного відношення не мають. Резонансне – це запускається транспорт з 1 числа, починає працювати в режимі звичному для лучан, дотримується графіку, відповідно нашого графіку. Це стосується як електротранспорту, так і автобусних перевезень. Лікарям просто, щоб медпрацівникам, субота, неділя працюють в тому ж режимі, в звичному для них, який на сьогоднішній день діє. І вже в понеділок зранку починається режим маршрутних перевезень. Дали зелене світло на послаблення карантину не тільки в місті, але й в області загалом. Міністерство охорони здоров'я України опублікувало статистичні дані, у яких Волинська область відповідає усім трьом критеріям, які впливають на послаблення обмежень. Також посадовці зазначають, що при цьому не варто забувати, що карантин досі триває. Маски, дистанція, дезінфекція та гігієна. Про це має пам'ятати кожен. Якщо ж ситуація погіршиться, область знову може повернутися до послаблення карантину. Владислав Корнелюк для новин на час.